Зіграє, потім буде стадія плей-офф. Команда Kunlun Red Star. Якщо вам казати... Ну що ж, друзі, у нас була певна технічна пауза. Намагаємось налаштувати онлайн-трансляцію. Зараз все буде. Ну, а поки що, скажу вам так, 1-0 на користь команди «Гетьман». Забив гол Роман Андрющенко на п'ятій хвилині зустрічі. Що ж, забиває зараз команда Kunlun Red Star, забиває Штанько Олексій, забиває гол. Наш сьомій хвилині зустрічі зрівнює. Рахунок 1-1. І Kunlun поки що не... Не програє і не можна воротарям видавати зараз.
Що ж, налаштували ми нашу онлайн-трансляцію. Ну що ж, наш онлайн налаштований, друзі, можемо сміло коментувати і казати нашим глядачам, переказувати події, які зараз на полі Street Football Challenge. Spring Summer Cup, Spring Cup, можна сказати, не Summer, він буде розіграний весною, зараз Fall. Зараз Fall для команди Гетьман. По одному фолу мають команди, і по одному голу також мають команди. Зараз небезпечний пас. Рахунок 1-1. Ми просимо вибачення за ці технічні такі деталі, які трохи нас збили, так і не було десь хвилин 10. Першого матчу, навіть я вам скажу, не 10, а 8 хвилин першого тайму між командами Гетьман та командою Кунлун Ред Стар. Так от, щодо фаворитів, ну тут важко казати. Кунлун Ред Стар колись виступав у Суперлізі Street Football Challenge. Це був далекий 2016-17 рік, навіть у 18-му вони ще грали, а потім два роки було невеличкої такої паузи, да, можна сказати, в команді Олександра Зайчука. Зараз момент небезпечний. Гетьман пробивав штрафний удар. Знову передача на дальній стійці. Там стоїть гравець. Буде вводити. Так, вводить. І там Кунлун Ред Стар нав'язує боротьбу. І все ж таки Гетьман втрачає м'яч. Так вибувають гравці за межі поля. Так от, Кунлун Ред Стар. Ця команда, одноіменна назва цієї футбольної команди, є хокейний клуб такий у Китаї, якщо ми не помиляємось. Зараз м'яч не вийшов, а тепер вже вийшов, так, після передачі. Щодо складів, хто сьогодні грає, давайте вам розкажу. Кунлун Ред Стара, Вереша, Олександр, Гаврюшин, В'ячеслав, перший номер, Зайчук, Олександр, також без номеру, Кирик Вадим, Павленко Богдан, Дмитро Саркіс і Штанько Олексій. Той самий гравець. Той самий гравець. Зараз Саркіс. Саркіс буде вирішувати долю моменту, і він забиває. Так, це Дмитро Саркіс. Друзі, 11-та хвилина зустрічі. Да, да. 2-1 на користь Кунлун Ред Стар. Ну, щодо фаворитів, було важко, так сказати, саме сьогодні. Тому що, ну, Гетьман постійно грає у чемпіонатах Києва. Знову передача, знову Саркіс. Так от, команда Гетьман постійно грає у Street Football Challenge, у інших чемпіонатах, так і, чесно вам скажу, зараз момент, може бути 2-2, ні. Так от, якщо казати про саме Гетьман, сьогодні на воротах Ігор Криворучко. Незмінний капітан, воротар команди Гетьман. Сьогодні він вирішив прийняти участь все ж таки.
Знову момент нас доганяє. Гравець команди Гетьман буде обігрувати один в один проти Дмитра Саркіса. Досить технічно проходить, ще проходить. Це у нас був Андрущенко Роман. Щодо команди Гетьман, якщо казати, так, Андрущенко Роман забив гол, восьмий номер, Михайло Бегус. 94-й, Гайденко Олександр, третій Олександр Драга, перший номер Ігор Криворучко. П'ятий Назар Кузик, 21-й Руслан Пісарський, 97-й Богдан Підганий, 11-й Степаненко Олександр, 14-й Целіцинський Олександр, 26-й Сергій Целіцинський. Зараз у моменті там невеличке пошкодження, можливо, отримав Гайденко Олександр у... в боротьбі з Верешею. А ми продовжуємо дивитись з вами матч. Зараз запресингували трохи Олексія Штанько. Він не очікував того, що гравець Гетьману його Криворучко віддає передачу на партнера. Можна давати ширше. Там забирає Вереша цей м'яч. І Олександр Вереша буде штовхатись. Ні. Кутовий удар буде. Так, все ж таки пробиває Олександр Вереша, тепер Штанько пробивав і назад біжить Олексій Штанько і вводить м'яч. Ігор Криворучко на свого партнера. Ну, по фаворитах важко казати, так, як і на початку матча.
Друзі, зараз Андрющенко дивиться, як біжить, хоче забити. Ну що ж, наче налаштували онлайн-трансляцію. Прошу вибачення, ну, за такі реально фейли з цією трансляцією. Так. Зараз кутовий удар. Буде по рахунку, якщо казати, пересказати вам події матчу. Кунлунь Ред Стар перемагає 2-1 команду Гетьман. Є декілька гравців у Гетьману, які сьогодні можуть нав'язати боротьбу Кунлунь Ред Стару, але це досвідчений колектив. І навіть немає декількох виконавців, таких як, наприклад, Анатолій Пашковський, таких як Курдас, таких як Мороз Максим, Муллер, ну, взагалі багато ще. Камінів є, Каскевич, Сендзюк Дмитро, Сторожук Дмитро. Якщо вся ця обойма Кунлунь Ред Стар буде на місці, то, чесно кажучи, вони можуть дійти навіть до фіналу Кубку Street Football Challenge весняного розіграшу. Зараз Дмитро Саркіс і, дивіться, залишає м'яч у полі. Ще проходить Саркіс, ще двох проходить на вози. Майже весь захист команди Гетьман, але там вже закінчилось поле і Ігор Криворучко. По Гетьману вони можуть взяти командними діями сьогодні. Зараз навіс, передача і перехоплення. Вереша віддавав передачу, тут вже наздоганяв якось цей м'яч. І остання хвилина чиста у нас пішла. Тепер передача наліво. Гетьман, ну, тут втикається Дмитро Соркісою. Дивіться, як молоді роки він біжить. Набирає швидкість. Саркіс всередину дає передачу, ну і залишається ще час у нас, тепер атакує гравці команди Гетьман, качають своїх суперників. Ну і знову Ігор Криворучко у нас на місці.
Треба бити. 10 секунд залишається, хоче пройти всю команду. Гравець команди м'яч не вийшов, а тепер вже вийшов. 5 секунд залишається. Олександр Зайчук кидає м'яч, ну і виходить час з першого тайму. Ну що ж, другий тайм у нас розпочався між командами Куньлунь, Red Star та Гетьман. Подивимось разом з вами, що ж буде. Спинує вже біг 21-й номер команди Гетьман. Це був Пісарський Руслан. Так, а зараз вже відпасовує назад. Оксій Штанько передачу віддає на партнера. Дуже непогано вийшло. Ну, чесно кажучи, важко ідентифікувати тих гравців, яких ми не знаємо. Я знаю, що без менішки там грає Штанько, Саркіс. Павленко, я так розумію, так, Богдан. Ну, зараз атакуються ж такі гравці, передача на партнера. Знову всеред заходять гравці, досить непогано, ну і там... Ігор Криворучко. І тепер Пісарський атакує. Можна атакувати. Навіть б'є з дальньої дистанції. Ну, це засильно. Друзі, з цього нічого не вийшло. І тепер передача. Вреша. Саркіс передачу передає вперед. Ну, от. І зараз Вереша помиляється, і тут Гетьман вже виходить. Вереша в падінні і всередину. Передача, можна бити і робити 1-1. Ні. Прошу вибачення, можна робити 2-2. Так, я мав на увазі, можна робити нічию. Ну, а із тих гравців, які сьогодні, напевно, показують себе найбільше і найкраще, Дмитро Саркіс... Безперечно, один із лідерів сьогодні у Куньлунь Ред Стар. Ну що, буде бити Вереша тепер. Ну, Куньлунь Ред Стар, я ж вам кажу, якщо приїдуть всі лідери колективу Куньлунь Ред Стар, всі ті, хто грав в минулих роках колись, то я думаю, що буде на солодко всім командам, які будуть проти них грати. В тому випадку, що це, там, наприклад, як Пашковський і два Дмитра приїдуть, так, Синдзюк, Сторожук, то буде неперелепки. Ну і зараз показує, чесно кажучи, Куньлунь Ред Стар непогану гру, тому що проти Гетьману їм досить спокійно вони можуть припасовувати. Зараз небезпечна могла бути атака у Куньлунь Ред Стар. Пробіг гравець команди у білих маніжках, так, і пробив там поміж ніг. Навіть м'яч пройшов гравцям команди Гетьман, але не оствір воріт. Ну і атакують гравці команди Гетьман з дальньої дистанції. Там з правого флангу пробував
Гравець. Ну і тепер Олександр Зайчук вкидає. Досить по персоналях, якщо казати, Олександр Зайчук. Напевно, один з найдосвідченіших воротарів турніру SVCK. Можливо, найвіковіших, ну, а тут таке питання. Треба дивитись статистику, треба дивитись. Саркіс, і дивіться, як боротьба, так, порушення правил все ж таки з боку команди. І перше порушення для гравців команди Гетьман. Це перший фол. Так. Ну і перше порушення правил. Так ширше грають гравці команди Гетьман. Дуже подобається мені два гравці. Це Гайденко Олександр та Андрущенко Роман. Вони виділяються своєю технікою. Виявляється. І так, все ж таки м'яч буде у команди. Кунлун Рестарух, як досить непогано вийшли з оборони в атаку і тепер пробивають і забивають гол. Павленко Богдан забиває гол. Ну, тут треба сказати про ту комбінацію, яку розіграли гравці. Гравці команди Кунлун Ред Стар там досить непогано вийшли вони з оборони. Ну і зараз удар не точно. Так от, на 27-й хвилині можна сказати, що Павленко робить рахунок більш-менш комфортним для своєї команди. А зараз порушення правил, так. Порушення правил для команди Гетьман. Це другий фол. Що ж зараз арбітр буде відміряти 5 метрів. Буде пробивати. Ну, на м'ячі стає Олексій Штанько. Ну, цей гравець може, чесно кажучи, якось пробити. Передача, удар. Ну і сейф від Ігоря Криворучко. Вкидання вперед. І все ж таки з дальньої дистанції Павленко пробиває. Ну, ось ми і узнали, хто такий Павленко. І тепер вже позаду порушує правила гравець команди Гетьман. Третій фол для Гетьману. Павленко на м'ячі, віддає передачу на партнера. Це був Кирик Вадим. Там досить небезпечно, забирає. У нас поки що пауза, тому що зіштовхнулись гравці команд Гетьман та команди Кунлун Ред Стар. Було небезпечний стик такий. Ну, а ми поки що будемо продовжувати наш матч. 3-1. Кунлунь виграє. І давайте подивимось, які є, в принципі, шанси. Удар вибиває.
Ну що, заб'є у нас гетьман чи ні? І все ж таки не влучає. Ну, намагаються гравці гетьману якось все ж таки розхитати цю позицію. Тепер Олексій Штенько проходить свого опонента. Олексій Штенько під себе підрубляє, віддає передачу на Саркіса. І Саркіс забуває. Ну, браво! Олексій Штенько віддав передачу на 30-й хвилині зустрічі. Ну, а Саркіс забуває. Чотири один на користь команди Куньлунь Ред Стар. Ну, отак от гетьман сьогодні програє поки що по рахунку зустрічі, але є ще 10 хвилин для того, щоб Саркіс знову на м'ячі. Саркіс під себе підробляє, віддає передачу зараз на партнера. Можна бити, і дивіться, як прибирає своїх опонентів. Це досить непогано. Розпочали гравці команди Гетьман в цьому матчі. Куньлунь Ред Стар тепер забігає у нас гравець, віддає передачу, навіть прострілює. Ну, а тепер перехоплення від Куньлуню. Зараз ситуація може бути така. Або гетьман полізе. Гетьман полізе в атаку і нарветься трохи на контрвипади команди Куньлунь Ред Стар і пропустить ще більше, або гетьман десь там назабуває голів і трохи зрівняє. Ну, ніхто не хоче бігти у гетьману, як ми бачимо, зараз під себе підроблює, намагається пробігти гравець команди, віддає передачу, один в один, тепер можна вирішувати, і Зайчук. Зайчук носиться вперед, його наздоганяє гравець команди гетьман. І ось він підстрахував саме. Це м'яч. Тайм-аут для команди Куньлунь Ред Стар. Ну, такі скурт невеличкі дали команди. І тепер у нас невеличка пауза. І потім залишиться грати ще 9 хвилин. Ну що ж, друзі, у нас розпочинається, продовжується, вірніше, гра між командами Куньлунь Ред Стар та командою Гетьмана. Зараз рахунок 4-1 на користь Куньлунь Ред Стар. Ну там дістають гравці команди у захисті, знову буде поки що потрохи атакувати. Thank you.
Знову передача, тепер дивіться, штовхають Олександра Верешо, і все ж таки пол. Четвертий фол для команди ФК Гетьман, Київ, ну, ситуація досить така складна для них, вони і програють. З рахунком 4-1, так? Вони і, в принципі... Набрали 4 фоли. Так, якщо буде 5-й фол, кожен наступний. Це вже буде 10-метровий. Ну, Олександр Зайчук вводить м'яч. Вереша. Знову передача. Дмитро Саркіс. Можна зараз вирішувати долю моменту. Чи буде передача? Ні. Віддає він все ж таки назад. Знову всередину Олексій Штанько. Хотів п'ятою зіграти. Штанько, Вереша. Що вони там вирішать? Цих два гравці. Від воріт буде. І більше 5 хвилин грати. Знову закидання. Ну, грають гранатами такими, можна сказати. Ну, а захист Куньлун Ред Стар з цим досить просто справляється. Знову зараз передача. Що ж будуть придумувати зараз гравці? Знову тайм-аут буде брати команда Гетьман. Ще 5 хвилин грати. Манішки? Там в кульке ще. Толь, під тобою кульок чорний. А, да, нормально. Ну, а тим часом команда Гетьман йде у нас п'ятим польовим гравцем. П'ятий польовий – це саме Андрющенко Роман буде, який забив сьогодні гол. Знову передача. Ну, і п'ятим польовим, як ви бачите, грають і трохи їх притиснуть зараз. Треба бігти назад захисникам. Передача вперед, Саркіс, Саркіс, Дмитро. Напевно, один із кращих гравців сьогодні. І забив, і віддав передачу. Ні, два голи забив він. І зараз момент, Вереша не забиває. Виходить м'яч від команди Гетьман. Боротьба. Між гравцями команди Гетьман та командою Куньлун Ред Стар. Там Вереша програв єдиноборство. Ну, а Андрющенко. Передача знову.
буде розпасовуватись. Гравці команди Гетьман можна вліво давати навіть зараз. Знову перепасовується, можна переводити зараз цей м'яч. Ось передача проходить. Вже буде вирішувати, пробивають гравці команди Гетьман, але залишається ще 3 хвилини, до речі, грати. Можна сказати, трохи неправильно. Дмитро Саркіс, Вереша. Дають лівіше. Знову передача. Проходять. Можна забивати зараз. Ну, майже розхитали захист. Кутовий удар буде, так. Кутовий удар, і грати ще досить багато, можна сказати, по футзальним міркам, тому що 2 хвилини 50 секунд пробуває з дальньої дистанції, 97 номер, підгане Богдан. Ну а це ніщо інакше, як просто м'яч переходить команді Кунлунд Ред Стар. Знову передача вперед, Саркіс, підбирає цей м'яч Саркіс і буде аут. Так, по моментах, якщо казати, так, ну, коли п'ятим польовим пішла команда Гетьман, трохи краще почало виходити. Андрущенко, передача на Підгайного. Ну, моменти є. Моменти є у Гетьмана, вони втиснули зараз своїх опонентів. Можна ж віддати зараз лівіше, є. Трохи вільний гравець команди Гетьмана. Так, ось він, Андрющенко, він всередину заходить. І ось помилка, і тепер можна пресингувати своїх партнерів. І ледь не забирає м'яч, Підгайний все ж таки залишає цей м'яч у своїй команді. Знову помилка. Пробуває. Знову м'яч у команди Гетьман. Що буде забитий гол чи не буде? Одна хвилина залишається. Це фінальна хвилина чистого часу. Знову передача. Пробивають кутовий удар. Так, 45 секунд залишається. І помилка. Дмитро Саркіс може робити хет-трик. Ні. Все ж таки не забуває. Ну, непогано досить. Колектив команди Гетьман себе показує і забиває зараз ближній кут команда Гетьман Степаненко Олександр. Ну що ж, зараз момент, чи буде робити 5-2, заб'є Саркіс третій м'яч сьогодні, чи ні, хет-трик буде. Дмитро Саркіс поліз на 3 гравців, але помиляється, трохи його похотіли зачепити. 4-3 може бути зараз і не забиває команда Гетьман, 2 секунди залишається, Олександр Зайчук кидає і все ж таки...